Привіт, друзі! У цьому відео вже про відомий експеримент з двома з'єднаними кульками. Тих, хто не бачив цей експеримент раніше, він здивує. А ті, хто бачив, отримують неочікуване правдиве пояснення, яке відрізняється від тих, що ви бачили раніше. Ви на каналі Еврика Бі Смарт, і ми починаємо. Так, вже багато хто проводив цей експеримент зі сполученими кульками, одна з яких надута більше, а друга менше. І дійсно, якщо з'єднати кульки між собою, то логічним і очікуваним результатом здається, що кульки вирівнюються по об'єму. Але відбувається по-іншому. Повітря з меншої кульки переходить у більшу. Дійсно, це має нелогічний вигляд. Багато хто почав вимірювати тиск у обох кульках і виявилось, що у меншій кульці тиск вищий, чим у більшій. Це пояснювалось так званим пружнім гістерезисом латекса, з якого зроблені повітряні кульки. Тому менша кулька витискує повітря у більшу, поки тиск не вирівнюється. Можливо, це і є поясненням, але тільки частковим, бо я маю питання до цієї версії та бачу істинну причину в іншому. Перевіримо кілька моїх здогадок. А що, якщо накачати кульки майже одинаково? У цьому випадку ми зведемо до мінімуму різницю в еластичності і тиску. Тож погляньмо, що відбудеться у такому разі. Як бачимо, ефект аналогічний. Спочатку так само повітря витісняється з однієї кулі, але в якийсь момент встановлюється відносна рівновага, і перетікання повітря майже припиняється. Разом з тим, як виявилось, все-таки процес не припиняється повністю, а лише сильно уповільнюється. Ось що відбулося через півгодини. Тож причина явно не тільки у різній еластичності та тискові. Я пропоную ще один експеримент, вже без використання повітряних кульок. Звернімось до вже перевіреного нами мильного математика, а саме мильних плівок. Я виготовив ось такий пристрій з трьома кранами та двома трубками для надування мильних бульбашок. Пропоную подивитися, що станеться, якщо надути дві різні мильні бульбашки і одночасно відкрити крани та з'єднати бульбашки між собою. Це дивно, але так само одна бульбашка зменшилась і зникла, а інша стала більшою. У цьому випадку вже немає дії ніяких еластичних матеріалів, і тому тиск всередині такої системи одинаковий. Тому пояснення про пружній гістерезис та різницю у тиску вважаю хибним, панове. А що ж є істинною причиною? У нашому відео про мильного математика та поверхневий натяг основною тезою звучало, що всі системи намагаються знайти найбільш енергетично вигідний стан з найменшою площею. Так от саме те, що система шукає форму з найменшою площею, і є основною причиною. Звернемось до математики. Першопочатково нашу систему можна зобразити ось такою схемою, де більша кулька, припустимо, має об'єм 3 літри, а менша 1. Логічним і очікуваним варіантом є ось така система, коли об'єми кульок урівнялися і займають по 2 літри. Але наша система набуває ось таку конфігурацію, де менша кулька зменшується до мінімуму, а більша збільшує свій об'єм. Якщо розрахувати по формулі площі куль та просумувати загальні площі систем, то вийде, що у першопочатковій системі загальна площа була умовно 1489 квадратних сантиметрів. У системі з однаковими кульками площа більша і становить 1536 квадратних сантиметрів. І як виявилось, найменшу площу займає варіант нашої кінцевої системи з великою кулею.
виходить найбільш енергетично вигідною системою з найменшою площею, є та, що у нас зрештою виходила. Як у випадку з повітряними латексними, так і з мильними кульками. Тож тепер ви знаєте основну причину такої, на перший погляд, нелогічної поведінки кульок у старому і майже забутому експерименті. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, я прошу поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі.